У День Незалежності у Сумах проведуть власний марш ветеранів. Він розпочнеться годиною раніше за всеукраїнський. Про це розказав нам Олександр Ладика, голова громадської спілки об'єднання учасників АТО «Побратим». За його словами, о 10-й всі мають зібратись біля Альтанки, вирушать спочатку вулицею Герасима Кондратєва до Меморіалу Слави. Звідти підуть до пам'ятного знаку героям Небесної Сотні. А потім на Алеї Героїв на Центральному кладовищі відбудеться молебень за загиблими. Реєструватись на цей марш не потрібно. Подібні ходи також відбудуться 24 серпня, крім Сум, у Львові та Дніпрі. Олександр Ладика також координує збір учасників маршу ветеранів, що пройде у Києві. Перша коробочка в місті Києві – це буде сім'ї загиблих. Друга коробочка йде – це хлопці, які отримали поранення там, на візках, на ходунках будуть йти. А потім буде по абетки. Тобто перша область там пішла на А і пішло. Сумщина по тим є, що згідно реєстрації, на даний час це 70 чоловік. Процент один – це цивільні, процентів 5 – це волонтери. Всі інші – то ветерани різних підрозділів, нема в нас. Членів сімей? Членів сімей на даний час, ну, то, що я бачу по реєстрації, я нема. Координати знаходяться мої, як на моїй особистій сторінці в соцсетях – це Фейсбук. І також можна зайти на той же Фейсбук, на сторінку Руху ветеранів України. Там всі координатори по всім областям вказані номера телефону. Реєстрація на участь у всеукраїнському марші ветеранів триватиме до 15-ї години 23 серпня. Олексій Захарченко – один із тих, хто буде брати в ньому участь. У Фейсбуці є створена подія «Марш захисників України», тобто я її побачив. Там детально дуже описано, зокрема, вимоги до одягу. Є посилання на дуже коротеньку анкетку для того, щоб заповнити, але, я так розумію, вона не є обов'язковою. Зокрема, до учасників АТО вимоги, щоб це була військова форма або парадна, або польова. Ну, парадної практично ні в кого ніколи і не було, тобто це польова форма. Обов'язково, щоб, якщо це верх без кітеля, то це має бути військова футболка або там однотонна хакі або камуфляжна. Обов'язково закрите взуття, тобто берці у кого є, або ну, на крайній випадок там якісь кросівки, але не сандалі, тапочки. Це гарний привід зібратись, побачити побратимів, пройтись чудовою ходою. Ну, дуже сильно збентежило ветеранське товариство. Те питання, що відмінили у цьому році марш до Дня Незалежності. Будь-який парад – це показ могутності, збройної готовності до захисту територіальної цілісності і незалежності України. Збір учасників всеукраїнського маршу ветеранів 24 серпня о 10-й годині біля пам'ятника Тарасові Шевченку у Києві. Стартують об 11-й. Цей марш буде альтернативною ходою ті, яку влаштовує Офіс президента, і почнеться після офіційних заходів. Нагадаю, 9 липня президент Володимир Зеленський повідомив, скасовує проведення військового параду на День Незалежності. Натомість зекономлені гроші, а це, за його словами, 300 мільйонів гривень, дав розпорядження спрямувати на премії військовослужбовцям. Всім привіт! Хочу поділитися з вами нашою новою ідеєю. Зазвичай 24 серпня, на День Незалежності України, у нас проходить військовий парад. Такий помпезний і точно не дешевий. Мені здається, що цього року замість параду краще ці гроші виділити нашим героям, нашим військовим. І ми прийняли рішення виділити 300 мільйонів гривень на премії всім нашим військовим. Це солдати строкової служби, це курсанти, сержанти, офіцери, всі. І обов'язково військові, які виконують завдання в зоні проведення операцій Об'єднаних сил. Але чествувати наших героїв ми будемо, святкувати День Незалежності теж будемо. Але буде новий формат. По 1000 гривень виплатять строковикам і курсантам, по 2 учасникам операції Об'єднаних сил. Наказ про це сьогодні підписав міністр оборони Степан Полторак.